Сьогодні ми говоримо про смаколики і непрості смаколики. От якщо глядачі нашого YouTube-каналу на Kyiv.fm включать трансляцію, побачать, у мене на столі зараз є смаколики, яких неможливо купити. Насправді вони робляться ініціативною групою для наших захисників та захисниць. І про це ми сьогодні говоримо в проєкті «Третій сектор» на Kyiv.fm. Звати мене Ярослав Федоренко. А в студії поруч зі мною поетеса, волонтер та засновниця ініціативи «Батончиковий батальйон» Тетяна Череп-Пероганич. Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго дня. Ну от ви сьогодні прийшли не з пустими руками. Насправді мені колеги навіть дуже багато казали, що не треба приносити, тому що, ну, нехай це буде захисникам. Але дуже, по-перше, дякую вам. Ми сьогодні з колегами, ми спробуємо, і, тому що ми чули про ці батончики дуже багато, насправді маємо такий шанс спробувати. Говоримо сьогодні про батончиковий батальйон, тому що, насправді, коли говорять, що різні ініціативи під час війни, чим більша ініціатива, тим краще, насправді, будь-яка з маленького виростає в великий, як от у вашому випадку, коли ви там починали, з от про що ми поговоримо, якраз ви там починали з чогось маленького, а на сьогодні... от відразу давайте наших слухачів і глядачів здивуємо цифрою, скільки на сьогодні вже з весни минулого року, якщо я не помиляюся, правильно ви почали, так, на сьогодні скільки вже зроблено таких батончиків? Так, ну от буквально після останнього замісу рахували, це десь понад 3 тонни ми перетнули цю межу, 3 тонни, а приблизно 47 із залишком тисяч штук. Батончики. Це, ну, це велика цифра насправді, і от будемо далі говорити про те, як ви це все робите, хто вам допомагає, про ваш батальйон, який вже існує. Але насамперед, я думаю, сама історія того, з чого все почалося. 24 лютого ви з дітьми евакуювалися до Львівської області, наскільки я правильно розумію. З однією дитиною, тому що в мене старший син вже дорослий, а меншому на той час було 10 років, 9, мабуть, десь ще не було. І ми виїжджали 26 числа, чомусь перші дні ми все чекали, що чудо станеться, але він дуже злякався, коли от 24 зранку, здається, там почали. Ми ж живемо на виїзді з Києва, там було так особливо чутно це все. І ми такі сіли в машину і поїхали. Виїжджали вже там не так, як всі, а кудись там, бо вже десь не можна було проїхати. Я вже так не знаю цих подробиць, бо воно все як в тумані, куди чоловік віз, туди і їхали. Їхали довго, нас чекали в Польщі, але ну, в мене мама залишилась. Поки ми доїхали до Львова, то вже в село моє зайшли окупанти. І це, мабуть, таким було, що я не могла залишити Україну, бо тут брат і мама вже в окупації. І ми зупинилися там, де зупинилися, це Сколи Львівської області. І я десь буквально, мабуть, я от зараз пишу книжку про це все, і відновлюю ці смс-переписки, які тоді були, то я вже на другий день, як ми тільки там поселилися, є такий Бугрій, краєзнавець місцевий в Коростеві, ми не дружили, нічого, він просто десь знав там, що ми такі люди є, і написав смс-ку, що ми можливо, вам треба де спинитися, а нам не було де, і ми заїхали, спинились в нього, і там прожили 2 місяці. І от я ввечері вже шукала сколівських волонтерів, щоб щось робити, бо я зрозуміла, що якщо я буду просто сидіти, не зрозуміло, що з роботи, не зрозуміло, що там з родичами, не зрозуміло, що ще з нами буде, куди рухатися далі. І я знайшла цих волонтерів, і на другий день чи на третій пішла плести сітки. Ми плели сітки, там познайомилися. Сітки плели в Сколи в народному домі. Познайомилися з дівчатами, людей було багато, які місцеві, такі як я. І коли закінчилися сітки, то була така волонтерка з Києва Оля Шевчук, вона запропонувала по великому рахунку робити оці енергетичні батончики. От я до цього так ставилась, знаєте, я ж вірші писати, що там ще щось таке творить, але творить не руками. Це трохи не було моє, але, звісно, всі роблять, і я прийшла і почала робити. Тобто ми робили весь час ці батончики, і я сама, як піарник, я розуміла, що
Якщо ми будемо самі отут тільки робити, там, ну, сьогодні там мій чоловік купив щось, завтра там хтось із місцевих трошки приніс, хтось там Олін чоловік, ще щось, то це дуже мало коштів і можливостей. І я почала писати в себе дописи на сторінці, що ось є такі ми, почала про нас розказувати. Люди почали, ну тоді така була більша згуртованість, ніж зараз. І на цю інформацію відгукнулось багато людей, нам щось почали присилати, там якісь мої знайомі, незнайомі. Ми там з Полтави ми, ну, там отримували, почали отримувати там горіхи, ізюми, щось іще. От і отак ми робили ці батончики, поки я там 2 місяці пройшло. Ну, по великому рахунку, тільки звільнили село, і там була пошкоджена хата, і мама, це так дуже на неї вплинуло недобре, треба було її в лікарню вести. І ми зразу при першій можливості повернулися в Київ. І ну я там, поки ми там ще тиждень побули в селі, поки це все там свої проблеми повирішували ці особисті, я повернулася в Київ. І повернулися до мене всі ці дзвінки, там прислати горіхи. Там спочатку я це в школи направляла, просила дівчат, хто там залишився, там щоб вони що виготовляли. Дайте мені там тому-тому коробку цих батончиків, тому що хлопці вже мала зв'язок з цими військовими, багато там друзів, знайомих, вони просили батончики. І, але в дівчат вже були свої замовлення, і їм було важко, там треба доводилось чекати. Я думаю, а чого я буду цією логістикою займатися такою, якщо я можу вдома в себе зробити? Ну так, я думала тоді, ящик два зробила там, там на вихідні чи там після роботи відправила і все. Є в мене знайома Вікторія Букет, і я кажу: Віка, ми будемо робити батончики в мене вдома. А я ще саме цікава, що зрозуміла, що це таке, тому що ну це ми робили там в школи в їдальні, це було якісь ящики, коробки. Тобто це велике приміщення. Так, і я розуміла, що це мені в мою трьохкімнатну квартиру треба це все, ці горіхи якось десь прилаштувати. І я кажу: Юра, знаєш, я оце прокинулася, і мені так прийшла думка з чоловіком, що може я буду вдома робити батончики. Він каже: ну я чекав цього, просто це каже. Просто коли ця ідея вже пролунає від вас. Я, ну, ми зустрілися з Вікою, кажу: Віка, ну от дивися, є така от пропозиція, якщо ти мене підтримаєш, бо ще ж мало хто знайомих і повернувся, багато наших знайомих тоді виїхало. Я кажу: мені треба просто хтось, ну самі мені це важко, а так ми швиденько зробили і все. Потім там повернулася трошки згодом вчителька молодших класів мого сина Людмила Пасіченко. Люда до нас приєдналась, нас вже стало троє, потім ще хтось підтягнувся, потім влітку до нас приїхали за батончиками і вже потім почали ходити працювати із Житомирщини. Ну, вони тут в Києві, але родом Житомирщини Світлана Васюта і її сестра Юля Захожа, потім моя сестра Наталя Шуліка, там однокласниця Олена Юрченко. І от ми оце по великому рахунку, а потім ще я веду розмовний клуб, от єдині є така навчає українською. Я там знайшла собі сусідку, яка живе в будинку навпроти, Оля Гусєва. Ми там з нею познайомилися, вона прийшла на цей розмовний клуб і через трошки вже ліпила з нами батончики. І от по великому рахунку я називала, там ще була із Бучі, Женя Даниленко, вона зараз хлопчика народила і не ходить. А так я назвала практично всіх дівчаток, які от з нами. Буває, що хтось там допомагає ще, але по великому рахунку, от ми самі з весни минулого року, от і по сьогоднішній день робимо ці батончики. Ну і таким чином ви створили свій батончиковий батальйон, як ви це назвали. Але насправді назва дуже дуже серйозно звучить, тому що що ви робите отими масштабами, об'ємами, вони дуже великі. Насправді, хотів ще запитати про корисність таких батончиків, тому що от бачу щодо складу, от я знайшов навіть в інтернеті склад батончиків ваших. От в даний момент тут, як ви казали, тут 2 їх види. Угу. І насправді, от той склад, от я не буду все перераховувати, але тут є і горіхи, журавлина, курага, фініки, кунжут, насіння льону. Ну, я не знаю, що тут. Тут все максимально таке корисне. Скажіть, наскільки вони от
справді ефективні і потрібні нашим захисникам і захисницям. Очевидно, ви далі продовжуєте цю справу, а продовжуєте ви цю справу, тому що у вас є все одно замовлення, то вас просять і надалі все більше і більше робити цих батончиків. В чому їхня користь така? Ну, дивіться, я коли приїхала, ну, повернулася і почала їх робити, то я робила за тим же, ну, тобто так само, як і ми робили в школи. Але потім я так багато сама робила ці заміси, що це далося, ну, на руку, почала боліти рука, і я пішла до лікаря, мене там поруч приватна клініка, і цей лікар там мені зробив, ну, там подивився ту руку, почав лікувати її, і а він, виявляється, 14 року був на війні як військовий медик. І, ну, от ми договорились до того, чи я його пригостила, вже не пам'ятаю цим батончиком. Він каже: слухайте, ви, ну, уявляєте, що ви робите. Це така, ну, потрібна штука там, тобто будь-де, тому що нас часто замовляє розвідка і снайпера, але буває, просять і медики, оті, що евакуюють, вони там нема з чого там приготувати, але вони, якщо є батончики, дали батончика, і хто може їсти, в якому стані там евакуюють, то теж вони інколи просять. Він каже, дуже класна штука. І ми багато з ним говорили про це, і дуже багато інгредієнтів, от я додала ще завдяки його, ну, як пропозиціям, та, що там, тому що ми ж не медики, не зовсім розуміємо, що, що є, саме та, корисне. Що корисне. Тому тут, по великому рахунку, цей такий маленький батончик, тут 20-18 складників, а коли 22. Ну, ми нічого не шкодуємо, вони дорогі. Мене часто беруть рецепт, я вже останнім часом перестаю писати його, тому що люди беруть рецепт, але вони раз зробили і на тому зупинилися. Я розумію, чому. Тому що в маленьких, ну, населених пунктах робити це дуже дорого. У нас один заміс, ми не працюємо з маленькими порціями, ми робимо зараз 60, 75, 62, там 58 – це найменше кілограмів. Ну, це насправді дуже багато по грошах. Нас на такий заміс десь йде зараз 7-8-9 тисяч гривень. Щоб це купити. Якщо от, говорити, ви рахували, скільки один батончик от може коштувати саме от виробництво одного саме батончика? Ну, дивіться, якщо, ну, якщо я нічого не путаю, десь чоловік рахував, це 8-10 гривень. Один батончик. Це один батончик. Так, але це ж, дивіться, ми ж це ж без врахування там світла, за якими, ну, самі рук, тобто рук, навіть тобто, роботи. Та. Ми колись їхали, дитина побачила десь на заправці батончик енергетичний написано. Він каже: мама, давай купимо. Я кажу: ну, купуй. І, бо я вже не можу їх бачити, чесно. Я вже, мабуть, людина, яка ніколи не буде їсти сухофрукти. І ми взяли цей батончик, ну, я відчула, що це зовсім не батончик, те, що ми придбали. По-перше, ми його не запікаємо. Тобто ми окремо смажимо там кількість сирих інгредієнтів, ми їх смажимо, а інші використовуємо так, як є, там промиваємо, про все дуже, все правильно дуже робиться. Ми завжди там в шапочках, рукавичках, фартушках, тому що ми розуміємо, що це їда. Тому от ви питали за кількість людей, коли ми так розмовляли до початку ефіру, вже співпрацюєш з перевіреними людьми, і це продукти. Вже не хочеться когось, знаєте, людину, яку не знаєш. Так, не тому, що вона, а просто вже звик до світу. А скільки загалом? От я знаю, що у вас на кухні 5-6 людей поміщається одночасно, але насправді оцей батальйон – це яка кількість людей? Ну, у нас буває 12 – це найбільше. 12 – це найбільше. Ну, це одночасно? Одночасно, а так. Загалом, от, які у вас вже, я не знаю, число того батальйону, які по графіку там, можливо, там приходить? Ну, загалом, скільки людей у вас вже побувало на кухні? Давайте так. Ой, я не знаю, багато. Багато. Ви знаєте, це найважче. Я, до речі, з батончики ще хочу сказати. Коли хлопці замовляють, і вони, ну, от розкажу вам таку історію, бо забуду просто. Так. А потім про людей. Вона
нам вона просто дорога, ця історія. Ми часто згадуємо цього чоловіка, коли ми відправили батончики, дружина попросила, і його із трьома іншими чоловіками відправили в розвідку. І коли вони повертались назад, то ну там все повинно бути нормально, б начебто було, але ж це війна. Коли вони повертались назад, то вони потрапили між двох вогнів. Тобто була якась там посадка з трьох дерев, і був дощ, дуже ну така холодна дощова погода. Тобто, з одного боку стріляли вороги, з іншого боку наші, і вони не могли 2,5 доби вийти з цього місця, де потрапили під цей обстріл. І вони кажуть, що їх врятували ці батончики, які вони просто випадково отримали посилку перед тим, як вибігати, вкинули декілька. Ну і от військові часто кажуть, що на 3 години, коли з'їдаєш батончик, то 3 години не хочеться, ну можна нічого не їсти. Ну і вони зручні, бачите, ти так ложиш в кишеню, ти буває навіть, я другий раз вже така буває вдома, я кажу, боже, ну ви попросіть, хай може ще хтось є, хто робить там, коли там постійно, ми кажемо, бо ще й там просять, і там просять. Вони кажуть, та ми можемо навіть купити собі батончик, але ми дуже хочемо ваші. Тобто таке. Насправді, от ви згадали про цю історію, і я знайшов декілька ще історій про ваші батончики, і таким чином хотів вас запитати про той фідбек, про думки воєнних от щодо цих батончиків. Одна з таких історій мене так само от вразила. Один з воїнів написав, по 2 батончики з'їли, і півдня не хочеться їсти, от і рахуй, 1 батончик, 1 мертвий орк. От, я думаю, це дуже прекрасна така от історія, якраз показова, наскільки необхідні такі батончики. І особливо от ще мені сподобалося Мальва Крижанівська, яка зараз є бойцем підрозділу аеророзвідки «Білий Вовк», то вона якраз... Вона вже, здається, не в Білому Вовку. Не в Білому Вовку, так, вона була вже там. Так, але ну, сама історія тут, вона все одно зараз воює, і вона якраз от процитую просто її маленьку історію. Ми в підрозділі підрахували кілокалорії, виявилося, що 1-2 таких батончиків вистачить, щоб забезпечити потребу організму в поживних речовинах упродовж 4 годин. Тому часто наші хлопці беруть із собою запас батончиків, вирушаючи на нульові позиції, куди іноді складно будь-що підвести. Тобто, якраз от підкріпляючи ваші слова про те, що дуже зручно в кишеню закинув і... не треба шукати їжу от під час таких складних моментів. Можливо, у вас ще якісь є поділитися якимись враженнями від тих, хто куштує ці батончики. Знаю навіть, що хтось із бійців назвав готування цих батончиків мистецтвом. Так, ну багато хлопців всі пишуть. Ви знаєте, в принципі, ніколи не прошу, щоб нам там фото, відео, тому що ну я розумію, що ці батончики найчастіше все-таки потрапляють в зону бойових дій, ну, тобто на передову, там то волонтери довозять, то хлопці звідти забирають в Костянтинівку. Ми навіть по адресах бачимо, розуміємо, куди вони пішли, в який бік, так, де що відбувається. Але ну, там не так давно колись теж хлопчина пише мені, що хотів, при тому, що це ж не знайомі люди, тобто вже ми стаємо знайомі вже опісля, так, коли вони отримають ці посилки. Пише, хотів зробити фото, але поки повернувся, то вони поїли. Я не буду писати, як він назвав, хто мене, що поїли, але від коробки нічого не залишилось. Ну, і ми так сміялися, що ми зробили ще коробку, ще там відправили йому. Ну, дуже, ви знаєте, дуже багато просять. Мене ще, знаєте, що буває, вражає до сліз. Я начебто вже така, ну, не така емоційна, як була, часто якось зробив трохи жорстокішою. Не знаю, але буває, от коли пишуть там, наприклад, вони, що дякую, отримали, і дайте картку. Я думаю, боже, як це, знаєте, от хлопці, та які на війні, вони хочуть віддячити, або навпаки, там, або коли пишуть дружини, там, ви можете, я хочу купити вас, ми всім пояснюємо, ми батончики робимо, відправляємо безкоштовно за рахунок власних коштів і донатів, які ми отримуємо від людей, але навіть відправка, ми беремо це все на свій рахунок,
ми нічого не, ну, тобто, замовляйте, не треба там бути моїм родичем, чи ким у вас син, зять, там, сусід на війні, ми робимо це для них. І от буває там і жінки, але ми хочемо вам віддячити. Буквально вчора от жінка ввечері пише, хочу вам відправити горіхів лущених. Ну, у нас зараз такої потреби в горіхах нема, ми поки назбирали, ну, але я кажу, ну, ви знаєте, ми, в принципі, так начебто, але дала їй адресу. Вона каже, не відмовляйте, ви знаєте, у мене син загинув під Бахмутом. Я з Рівненської області, пенсіонерка, для мене це дуже важливо. Я хочу вам, ну, тобто, ну, і от, знаєте, і ти сидиш і ниєш ввечері, вибачте, суто по-жіночому, тому що, ну, емоційно це складно. Розумію, і насправді ще хотів запитати вас про те, наскільки часто у вас, ну, я знаю, що ви двічі на тиждень десь збираєтеся от їх робити, насправді це дуже часто. Скільки у вас буває поза чергових, мабуть, так назвемо, це от готувань, коли, кажуть, там, сьогодні їде або завтра їде машина зранку, треба батончиків. Як часто це таке все відбувається, скільки машин ви можете відправляти на тиждень? Ну, дивіться, ми всі працюємо. Ну, це складно, тому що всі на роботах. І, наприклад, якщо я дистанційно, і дякую своєму керівнику, він якось мене дуже, ну, так не обтяжує якимись такими професійними. Я творчу роботу роблю, тому я, якщо щось в день не встигаю, то я сідаю вночі працюю. Я взагалі люблю вночі працювати, тому для мене це не є. Але ж є люди, які там, ну, вийшли вже на роботу, і з 9 до 6 вони їм треба. Тому, але, ну, ми так, наприклад, є, от телефонують. Наприклад, як от буквально, от чому ми там вранці сьогодні робили, тому що мені написав чоловік, я зробила допис про гриби в тіктоці в себе. І він пише, я забув, що таке запах грибів оцих, ми ходили з сином, там мами маслят набрали. І він мені пише, я дякую вам за те, що ви робите, вже за батончики там все. І я кажу, слухайте, ну, я відправлю вам батончиків. Грибів не можу, але батончиків відправлю. І я про це розповідаю дівчатам. Вони кажуть, так, а ми й гриби поприносимо. От, наприклад, Юля Світова, вони Житомирщина. До речі, от цих дівчат, що говорила Світлана, Васюта і Юлі, захожу. І батько, йому було вже майже 60 років, але він добровольцем пішов на війну, а потім уже після поранення його списали, тому вони знають, що це таке добре. І вони живуть там десь під лісом, в Обруцькому районі, і батьки збирають гриби. Вони мені вранці сьогодні принесли, тобто ми відправили цьому чоловіку абсолютно незнайомому батончики і три баночки білих грибів, потім калинове варення. Ну, тобто, ну, це таке. Нас навіть діти наші, я вам хочу сказати, Ярослава, навіть діти, от і Юліна, дівчинка Віка, там вона плете браслети і продає, щоб на батончики кошти. В мене син робить там котиків на чашечки, продає і віддає гроші на батончики. Вже така родинна якась справа. Є от Сергій Каневський, він ходить робить заміси у нас, в ньому і його мамі позавчора було 87 років, то от його мама сидить і лущить горіхи для батончиків. От ви розповідаєте так багато, всі підключаються. Скажіть, як можна до батончикового батальйону долучитися іншим людям, киянам, українцям? Я так розумію, рук вам вже не потрібно, у вас достатньо рук. Так, рук достатньо. А фінансово, як донатити, вас знайти, як можна допомогти, можливо, навіть горіхами в кінці кінців, тому що це таке, що закінчується, або інші продукти, які от входять до батончиків. Так, ми постійно оголошуємо збори. У мене на сторінці Тетяна Череп-Органич українською мовою в Фейсбуці. Весь час ми даємо звіти і про те, про закупи, там накладні викладаємо, ну, тобто скільки витрачено, скільки зібрано. І ми про кількість зробленого, і там ми пишемо про потреби, там дійсно горіхи сьогодні є, завтра немає, ми оголошуємо, мед це завжди треба, яблука сушені теж ми просимо, інше ми закуповуємо, я скажу чого, тому що ми вже знаємо якість там того чорносливу, якість того тієї кураги, тому тут нам краще донатить. І ми після кожного, я не роблю збори ці постійними, тому що, ну, якщо я бачу, що ми назбирали цих 9 тисяч гривень, то мені вистачить на наступний заміс. І я думаю, що можливо, щоб не відтягувати кошти, знаєте, від дронів, ну, навіщо мені постійно робити ці збори, тому
Ми там зробили батончики, я поставила номер картки. Потім витратили ці кошти, я знову потратила. Але ну, хто слідкує за мною, то можна. Дуже багато допомагає людей. Я навіть не пишу. Раніше там ми ще на початках писали, там, хто допомагає нам. А зараз менше, тому що така кількість людей, що тоді мені треба звільнитися з роботи, просто сидіти і писати, хто нам допомагає у Фейсбуці. Ну і керувати цим всім процесом, так, ну, коли велика кількість складно людей. Дякую вам за цю розмову. Будемо, на жаль, вже прощатися, час добігає кінця, але насправді, можливо, от я знаю, що зараз дуже багато киян і українців, в тому числі, почули цю програму, можливо, є можливості долучитися, і таке от коротке запитання, чи не думали ви розширити оцей процес територіально, можливо, якісь філіали, можливо, навіть знайти якісь таке приміщення, де можна великою кількістю людей працювати. Чи не було таких думок? Анжеліка Рудницька мені написала от під нещодавно в коментарях, що Таня, треба вже робити, ну, ставити на під як виробництво. Я кажу, мабуть, я як дай Боже, закінчиться війна, нічого, я вже не буду і цукерок купувати, не тільки робити батон. Але ну, все може бути. Я ж ніколи не думала, що їх буду робити. Та? Тобто, ну, дивіться, поки я думаю, що ну, це нереально, тому що треба цим всім якось займатися. Я фізично не по часу і не зможу. Ну, але, як бачимо, потреба в цьому є, так. І все одно замовляють. Але рецептом ну, ми все-таки ділимося, кому треба, тобто, будь ласка. Тобто такі філіали, так би так, мовити, вони, можна відкривати. Можуть. До речі, от є в Перемозі, вони попросили дівчатка, вони дуже багато роблять взагалі, окрім батончиків, але вони і батончики роблять уже більше півроку. Тобто, теж. Так, дякую вам. Нагадаю, це була поетеса, волонтерка та засновниця ініціативи «Батончиковий батальйон» Тетяна Череп-Пироганич. Говорили сьогодні про таку прекрасну ініціативу, тож долучайтеся, знаходьте пані Тетяну у Фейсбуці, дивіться про збори і також допомагайте. Це був проєкт «Третій сектор» на Київ ФМ. Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ ФМ.